Треба буде? Я не знаю. Хреста. Ага. Все прощаюся. З директором. Зараз не нинішній нелегкий економічний час для нашої держави, ми спостерігаємо, як силові структури заважають роботи виробничим підприємствам. На сьогоднішній день ми мали місце такого інциденту. Слідчі економічного відділу нової поліції в кількості 7 чоловік за ухвалою Коломийського суду, тобто не району, де проваджується наша безпосередня діяльність, за незрозумілим зверненням фізичної особи, громадянина, про виробництво, якоби виробництво в нас горілки відомої української марки з підробленими акцизними марками. На підставі цього вони проводили, як на мене, неправомірний обшук, оскільки суддя лише прийняв його, виходячи з заяви одної людини фізичної, що змусило зупинитись підприємство понад півдня. Відповідно, обшук був проведений. Тих фактів, на які вони позивались, не встановлено, ніяких, тим паче воно немає ніякого відношення до виробництва пива, ніяких виробів, акцизних марок не було вилучено, що стосується предмету звернення, але, відповідно, в якійсь мірі деморалізувала і виробничий колектив, і ми бачимо, що це інструменти, які деякі чиновники використовують для тиску на бізнес. Обшук проводився на території повністю всього підприємства, включаючи складські приміщення, виробничі цехи і адміністративний корпус. Ту горілку, яку винесли, 4 ящика горілки, це горілки, які було придбано працівниками для власних потреб.
Наскільки мені відомо, і я був присутній, приїхала слідча група вашого підрозділу на підприємство «Калузький бровар». На броварню зупинилася робота броварні на півдня. З приводу чого хлопці приїжджали і що це було? Я вибачаюся, я не можу вам надати коментар через нашу прес-службу. Ну, у вашій прес-службі людина мені повідомляє, там Едуард, я знаю, він каже, що він вже не працює, а інша людина повідомляє, що вона у відпустці. Дуже складно зв'язатися, якийсь коментар. Ну, на сайті МВС є департамент наш зафіксований, будь ласка. Це в Києві? Є наша прес-служба, звертайтеся.